Музей совєтської епохи запрацював у вьосці Лискавщина Круглянського району. Його назва «Назад у СССР». Ідея його створення з'явилася після демонтажу пам'ятника Леніну на головній площі райцентра. Гранітну скульптуру Ілліча поставили на вході у музей. Зараз він бицем би зустрікає навідувальників. Внутрі кілька сотень експонатів, а совєтських купюр і повного збору ленінських творів та раритетних дитячих колясок, телевізорів і радіоприємників. Є так само доволі рідкі експонати. Наприклад, у музеї можна побачити перший айчинний відеомагнітофон, про який мріє бадає кожен совєтський чоловік. У колекції усі ті предмети, що вельми тісно асоціюються з минулою епохою. Більшість експонатів безвиплатно передадені новому музею жихарами Круглянського району. Хтось залишив ці експонати, ну, жалко вибросити, ну і негде пристроїти. Це от принципи, як говориться, наших збирань музеїв всіх. Поэтому во многом, большинство – это дар, переданный нам. Значит, ну, во многом мы где-то покупаем, во многом обмениваемся, поэтому идет пополнение постоянно и будет постоянно пополняться.